Синоптики оголосили штормове попередження на понеділок. Український гідрометцентр оголосив штормове попередження на понеділок, 18 грудня, через складні погодні умови, дощ та сніг, місцями сильні опади. Про це Укргідрометцентр повідомив у Фейсбук. Складні погодні умови очікуються в Одеській, Миколаївській, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Київській, Чернігівській і Сумській областях, дощ та сніг, місцями сильні опади, налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця, хуртовини. У Дніпропетровській, Херсонській та Харківській областях вночі місцями сильний дощ. Також місцями, крім західних областей, очікуються пориви вітру 15-20 м. Раніше рятувальники попередили про значну лавинну небезпеку в Івано-Франківській області. Нагадаємо, що в Закарпатській області в результаті підвищення рівня води в річках евакуювали 170 осіб. Наразі рівень води в річках поступово знижується. За матеріалами сайту news.gr.com.